Добрий день, в ефірі програма «СМС. Супермузичне спілкування». Передати емоції і почуття через дотик до клавіш – це мистецтво. Писати музику – це дар. А, власне, залишити слід у історії культури – це покликання великих. До таких належить і видатна постать України, композитор, заслужений діяч мистецтв, народний артист України Богдан Юрій Янівський. Цього року виповнюється 75 років з дня його народження. І, власне, він залишив чималу колосальну творчу спадщину для нас і такі важливі слова, меседж для наступних поколінь. Мистецтво – це титанічна праця. Праця не від часу до часу, аплодисментів. А все ж таки це щоденний обов'язок, як молитва, як самовдосконалення кожного дня над собою і всіх тих, що поруч з тобою. І, власне, цей ефір символічно хочемо розпочати з музичного вітання. України Леся Боровець, заслужений діяч мистецтв України Ростислав Демчишин за роялем. Добрий день. Запрошую до нашої студії, ну і запрошую приєднатися до нас відомого співака Ореста Цимбалу. Прошу. Тішимося, що розпочали з такого гарного музичного вітання, тому що, пане Оресте, прошу сюди до нас ближче, тому що знаю, що сам композитор вас називав ваш голос звуком флейти. І знаю, що, власне, разом розпочинали, тому хочеться від вас перші слова почути. Ну, з Богданом Янівським я знайома з 18 років. Ще в 11 класі я виступала зі своїм колективом з музичної школи-інтернат імені Соломії Крушельницької в Зеленому театрі. І там Янівський Богдан був і пан Ігор Хома. І вони мене двоє запросили виступати у своїх колективах. Богдан Янівський тільки починав свою естрадну кар'єру. І першим був Мирослав Михайлович Скорик, який мав свій колектив
веселі скрипки. І він мене, можна сказати, приймав до того колективу, тому що потім він виїжджав до Києва. Ось, і я була солісткою радіотелебачення з 18 років. Його перші твори то я виконувала: «Гуси-лебеді», «Побачення», «Сумофродіти», «Калиний цвіт». Ех, то «Побачення» називається. Час очувало минуло, але багато творів. Творів чимало віднайшлося. Я дуже багато творів виконувала для озвучення театрів. Театрі Марії Зеньковецької і Тюгу. Ще досі звучиться. Так, і оце «Не забудь». Ще одним приємним таким сюрпризом було те, що 4 липня у Львівській філармонії відбувся прекрасний концерт, організатором якого є Орест Цимбала. Так, навіть є в нас афіша, як це виглядало, як це було. Поділіться вашим задумом і що там звучало, тому що знаю, що програма була ту, яку ще не чули. Ну так, це було таке бажання поєднати різні покоління, щоб така була гармонійна співдія досвіду і молодості неопіреної зеленої. Тобто в нас в концерті брали участь і Степан Степан, і муніципальний хор «Гомін», Богдан Косопут, і Леся Боровець, Ростислав Демчишин, і Мар'ян Шуневич, Ольга Щербакова, Люба Аргатюк, яка сьогодні буде мати слово, приїхала через 18 років з Німеччини до України, а також молодь. Це є Ліляна Раврух, Наталія Кухар, Вікторія Сивоус, Олеся Киричук. Ціла плеяда виконавців. Тобто були як відомі озвучені шлягери 70-х, 80-х років, так і, напевно, були абсолютні прем'єри, заслугою якого є фактично маестро Ростислав Демчишин. От, власне, транскрипції ваші, так? Поділіться. Так. Якщо можна. Треба. То якась така ідея, така якась... В житті щось є таке, знаєте, космічне. Леся, я ж ніколи не думав, що колись її чоловіком буду. Я не знав, що навіть так. Так. Я ніколи не думав, що взагалі щось мені колись щось пов'яже мене з Янівським. Бо в мене був інакший трохи. Але це вже півстоліття вас триває. Так. Але потім, коли вже я одружився, Леся, так, безперечно, в репертуарі Янівського було дуже багато творів. І я хочу підкреслити її партнерів. Вони партнери були просто... Чупурний, Соколов, Попович, Шпорчко, Шуневич, останній Кушпір, от останнього він вмер, так. Розбився, на жаль, автокатастрофи після концерту сольного з Зеньковецького. Вони колосальні були партнери. Ігнатенко не був. Вітошинський. А, Вітошинський був партнер. Так. І зараз молодий. Худоба здається, співає так само час від часу. Ну і так далі. Тобто на партнерів багато було. Бо чому я хочу сказати? Янівський, і це Богдан Янівський, любив, власне, ото у нього така музика. Знаєте, він, я би його приєднав, бо то пляди тих всіх піснярів, які стали народними композитори. Це Майборда, це Шамо, це Сабодаш, це Поклад. І ось, і може Янівський, тому що їхня музика має звучати, і вона буде звучати постійно, як народна. Ото саме «Не забудьте», вже скільки років пройшло, коли це було. А прозвучала любов. Пісня «Верховинська колискова» на слова Стельмаха. О, власне, цікавий момент, що пан Янівський вам запропонував в тому записі, що? Зробити імпровізацію. Так, він сказав, ти можеш зробити імпровізацію? То попробую. Ну, це я. Тому я імпровізував. Я ще хочу сказати, так. Хома і Янівський – це якраз два таких наставники, які абсолютно їхня джазова імпровізація, абсолютно українська. Ось саме цікаво. Та-ра-ра-ра-ра-ра, це гуцульський лад. Ну, Ігор Хома, засновник і керівник джаз-ансамблю «Медікус», завжди казав, що єдина наша солістка дотепер є Леся Боровець, яка може змінювати тембр голосу, коли потрібно. А це коли потрібно. Можна я ще хочу додати два слова сказати, бо я потім можу забути. Я хочу сказати, що, на жаль, у Янівського, він після його смерті помер батько, потім Янівський, потім померла його дружина, потім помер її син. Трагедія. І ні, лишилась така сестра, яка має сина свого і так далі. І
треба було рятувати, сина ще його рятувала Рома. Рома – це рідна сестра, єдина, хто лишилася, яка повністю в його творчості, можна сказати, яка, власне, до вас посвятилася. І без її. Без її матеріалу, яка вона мені надала, я б ніколи нічого не міг зробити. А що мені вдалося зробити, ну це друге питання, я вже щоб не знаю. На концерті так прозвучали і для хору ваші транскрипції зроблені, так? Так, і для хору. Янівський так дуже багато для хору не писав. Ось, але я написав три варіанти. Для пікардіскотерці, для чоловічого хору і для мішаного хору. І це цікаво, що текст написав отець Мендрун, який в Крахівському монастирі. Так, монастирі, він є надалі, так би мовити. Він є отець, він, так би мовити, як то сказати, керує тим. Ти ж скажи про мюзикл. Більше того, я зараз скажу. І, власне, той Мендрун, він кінчив, я його не знав, хто він. Але коли побачив, я там прийшов, тому що я хотів йому подарувати. У нього там є так само мішаний хор, і службу Божу вони співають. Не дивись на те, що крім того, там є ще й семінаристи, оці послушники, які там так само співають його творчість. І коли я йому той твір показав так би в своєму баченні, я так зрозумів, він був на концерті, я його бачив, на балконі зліва сидів. Ось, і він так само велику роль зіграв, але все почалося з Роми. З Роми, сестри рідної Іри, яка фактично похоронила, можна сказати, його сина, і пам'ятник поставила взагалі. І підняла цей пласт, який невідомий. І тепер саме основне, скажу. Саме основне. Вона каже: Ростислав, тут Іван Франко, юбілей, смерті, 100 років і так далі. Він написав Лис Микіта, той мюзикл. Він раз ставився в Тюзі, в Горького. Він там був, він там працював. Ну добре, дай матеріал. Ой, то там такі відео. Музики нема. Ну нічого, такі музика є, але він там сам грав, і ні нот, нічого нема. Диски. Там взагалі, я не хочу про інші твори казати. І ми з диску, то все ну, списано. Ну, говорити, ну, будь ласка. Ну. Це приємно, тому що так багато є емоцій, так багато є, що розповісти. Ну, і фактично оцей мюзикл Франка, ще крім того, для дітей не так дуже багато творів таких гарних, будемо казати. Так, часом там щось чуємо по телебаченню, але то далеко. А от, власне, Лис Микіта, там я говорив з тим режисером, і ясно, що є задум зробити з того твору, написати для хор, щоб там був дві особи, щоб там були хореографії, щоб там були танці, щоб то було більше видовище. Видовище. Ну, зараз... Це серед таких планів. А я ще хочу повернутися все ж таки до концерту і сказати про те, що, власне, ви пішли іншим шляхом. І на концерті пам'яті ви співали не ті твори, які виконували юною, а, власне, нові, цікаві, які відкрили. І, власне, я хочу запросити вас подарувати нам ще одну композицію і запитати, чи це, власне, буде з тих композицій, яких не знали. Я заспіваю так. Ту композицію, яку ніхто не знав, вона, здається, для якоїсь вистави написана. Але я щось не знаю. Треба запитатися. Хочеш вір? Слова Івана Драча. Драча. Так, Іван Драч. А ми помилилися, перепрошую. Ми сказали Роман Кудлик. Я хочу сказати так само, що не дуже так багато творів на слова Драча і Лубківського. І Леся ще написала музику на теперішнього голови просвіти Мовчана. Так, ці поети не так дуже багато і пишуть для пісень, власне, тому і... Тому є велика... Хочемо дуже послухати, запрошую вас до рояля. Хочеш вір? Прошу. Так. Текст Івана Драча. Я просто буду підглядувати, бо то недавно написано. Так. Таке одним оком. Чуть-чуть. Підіткнула синеньке платячко і чекала тебе з березами. Хочеш вір, а хочеш не вір. Трішки,
хочеш – вір, а хочеш – не вір. Мама каже, що я заступилась, і тепер я п'ю чай із сонцем, виглядаю все вікно. Хочеш – вір, а хочеш – не вір. Слав Демчишин, дякуємо вам за таку гарну композицію. Ще буквально присядьте до нас на декілька слів, тому що час біжить дуже невпинно. І все ж таки хочеться у декількох словах. Що для вас творчість цього композитора? Так сталося, що я не хотів з тим зв'язуватися, але мене життя подружило мене з Богданом Янівським. По-перше, Леся, а по-друге, оперний театр. Бо він ще, крім того, написав «Царівну жабу», де знов-таки там були... Ну, бували, він трошки був розсіяний, Богдан Янівський. Він міг машину десь лишити, не знати, де вона. І так само може, творчі афіші висять, а твір не закінчений ще. І та опера була так само не закінчена. Та, і прийшлося то все дописувати там. От, тому я вже з ним вже так би давно. І мені, він є правдивий композитор, стопроцентний. От і навіть та розсійність, вона характерна, бо він, крім того, що він займався ще і такими громадськими справами, тож в нього ж не було продюсера. Він сам і був продюсер, і бігав по тим всім організаціям, десь якісь гроші шукав. Гроші постійно проводив. Три спілки входив, як мінімум, так? Журналістів, театральних діячів. Він для мене композитор різнобарвний, але основну діяльність. Він мелодист і пісенник. Дуже красиво. Хоча він написав і опери, і концерти, у нього і Олеська балада. До речі, назвали «Червоне вино», але там боротьба з алкоголізмом якраз той час Горбачов. І не дозвільно прийшлося. Назвали Олеську баладу. Так, і переіменувати на Олеську баладу. Тому Янівський – це музикант з великої букви, і він лишиться назавжди в серцях. Ну і, звичайно, для Лесі. Леся Боровець залишається пісенною музею цього композитора. Щиро дякую, що завітали, поділилися приємними спогадами. І щиро дякую. Дякуємо вам. Приємно було з вами поспілкуватись. Прошу вас туди. А знаю, пане Оресте, що ви теж підготували музичний сюрприз. І знаю, що будете не самі. Представляєте, з ким будете дарувати твір. Значить, ви знаєте, титульною піснею, мабуть, композитора Янівського була «Не забудь» на слова Богдана Стельмаха. І це був далекий 73-й рік, була вистава «Голубі олені» в театрі Заньковецької, але бракувало слів до тої прекрасної мелодії. І в досвіта, згадує Богдан Стельмах, до нього прийшли додому Богдан Янівський і Володимир Опанасенко, режисер, скажуть, от є така мелодія, склади текст. І Богдан Стельмах, почувши цю мелодію, склав відразу ж цей блискучий текст, який став, напевно, візитною карткою всієї української естради, оскільки
наскільки я знаю, Михайло Масліт, який є музикознавець, то він вважає, що цей твір – це вершина української естрадної музики. А заспівати я маю величезну честь. Приїхала з Німеччини Люба Аргатюк, яка була головною виконавицею. Разом з Валерієм Досинюком вони створювали багато пісень на музику Янівського, але пан Валерій, на жаль, покійний. І пані Люба приїхала, і я думаю, що багато-багато в неї буде ще цікавих таких творчих. Ну, але найперше будемо далі знайомитися з вами музично. Передаю вам мікрофон. З приємністю послухаємо вас. Не забудь, яка стрімка людської пам'яті ріка. Не забудь, яка гірка любов між нами в самоті блука, вдалині зника поміж берегами. Не забудь моїх очей, втужливі темряві ночей. Не мовчи, о, не мовчи, моє ім'я ти вічно шепочи, вічно шепочи, щоб не забувати. Не забудь, сніги впадуть, літа з водою отпливуть, хоч думка зі мною будь. Не забудь, не забудь, вирує пам'ять як ріка, поміж дібров пливе не тоне в цій ріці моя любов. Одісуйся мені колись, луною в серці одізвись, чи приснись, бодай приснись, дощем травневим, зіркою в очах, птахом в небесах, цвітом яблуневим. Пам'ятай, що з летом днів виходить пам'ять з берегів, залива усе довкіл. Огнем любові греблі часу рве, як життя живе, як весняна полі. Не забудь, сніги впадуть, літа з водою отпливуть, хоч в думках зі мною будь. Не забудь, не забудь, вирує пам'ять як ріка, поміж дібров пливе не тоне в цій ріці моя любов. Не забудь, яка стрімка людської пам'яті ріка, там любов моя гірка не зника, не зника. Щиро дякую за таку гарну композицію. Орес Цимбала, Любов Гатюк, прошу до нас приєднатися. Дуже хочеться дізнатися більше про ваші взаємини з композитором, про вашу творчість. З Богданом Юнівським ми познайомилися, я думаю, що в 74-му році. Він запропонував виконати його пісні і спитав мене, з яким партнером я б хотіла співати. До того часу ми працювали у ансамблі «Ватра» з Валерієм Досинюком під керівництвом Михайла Манюляка. Вітання йому велике. І я запропонувала йому Валерія Досинюка. І після того в наш дует зложився. І був знятий дуже гарний фільм «Пісні Богдана Янівського». Режисер була тоді Тетяна Магар. І ми проспівали всі дуети, які запропонував композитор. Записувались з оркестром Ростислава Бабича у Києві. І ця робота була дуже цікава і насичена.
І для мене велике щастя, коли я потрапила знову у Львів, було приймати участь в цьому чудовому концерті, в якому прозвучали пісні в різних інтерпретаціях. Це було дуже гарно організовано, це було виконано на прекрасному рівні. Багато молоді, багато нових аранжировок. І це було так насичено. Я думаю, що для всіх це було велике свято. І я бажаю всім нам продовжувати це з тим же натхненням, продовжувати цей проєкт. Проєкт, може, навіть не дуже точне слово. Я думаю, що ми маємо продовжувати творити разом з піснями, разом з цією чудовою музикою і нести її людям. Що ви виконали на концерті? Яку композицію обрали? Ну, по-перше, прекрасно була нагода з Орестом проспівати, не забудь. Я, пані Любо, як перший раз побачив, я просто відкрию один секрет. Ми всі виховувалися на львівському телебаченні колись, в 70-х, 80-х роках, і був кліп «Пісні не забудь». І мені запам'яталася спина пані Люби. Віддзеркалення в дзеркалі, я в ту спину був закоханий, і потім побачив наживу таку пані Любу. І це для мене дійсно було величезним трепетом, це виконувати саме з пані Любою. Дякую за спину. Але крім того, я виконувала пісню, прем'єра якою, фактично, прем'єра сталася у травні в Берліні у супроводі чарівної арфи нашого львівського музиканта Зоряни Бабюк. Ця пісня «А ти зі спогаду», вона так зворушила мене на вірші Миколи Ільницького. І сьогодні я хочу запропонувати її у супроводі концертмейстера Ірини Ахікян. Прошу, з задоволенням послухаємо. Ти зі спогаду туману пливеш на білому човні, пливеш із моря океану і посміхаєшся мені, і посміхаєшся мені. Пливеш із моря океану і посміхаєшся мені. А поміж нами дороги, гори і міста. А поміж нашими човнами чиїсь літа, чиїсь вуста, чиїсь літа, чиїсь вуста. А ти зі спогаду туману пливеш на білому човні. Чиїсь літа, чиїсь вуста.
а ти зі спогаду туману пливеш на білому човні. А ти зі спогаду туману пливеш на білому човні. Щиро дякуємо за таку гарну композицію. Приємно було з вами познайомитись, дякую, поспілкуватись. Щиро дякую вам. Дякую. Пане Оресте, знаю про те, що був ще особливий фестиваль, який заснував маестро, і, власне, і ви теж є переможцем, лауреатом цього конкурсу. Це було, так, 2000 рік, Яремче, 10-й ювілейний фестиваль. І приїхали конкурсанти з усіх куточків України, і не тільки. І раптом Янівський каже, а де апаратура? А в Яремче апаратури нема. І тоді, до речі, Анечка зі мною взяла першу премію. Десь на 5 годин везла апаратуру з Франківська. В тому був, власне, весь Янівський, тому що він горів виключно творчими проблемами. А коло нього не було якогось такого менеджера. Тобто привезли апаратуру, конкурсанти заспівали і, власне... І два переможці. Ораз Цимбала і Анечка. Анечка теж є сьогодні в студії. Запрошуємо її до нас. Так. Привіт. Вітаємо тебе. Сідай до нас ближче. Вітаю. Діліться спогадами, як це було, тому що один спогад на двох, фактично. Один спогад на двох. А я це теж пригадую. Я сьогодні, власне, коли їхала, так, коли їхала, я перевірила точну інформацію, тому що в мене є збережений диплом. Так, 2000 рік. Так, так. Ось, і я пригадую, що я виконувала тоді «Журавочку». І ця пісня надзвичайно, надзвичайно мені припала до душі. І мені дуже, дуже і дуже приємно, що все ж таки пан Богдан удобрив аранжування. Це для мене було теж дуже, дуже важливо. Ось. І з того часу я мала нагоду познайомитися з паном Богданом. І я також мала нагоду слухати, як він на роялі грає свої композиції. І це мені було дуже і дуже цікаво, тому що насправді це було таке якесь відхилення. Я чула ці джазові всякі такі відхилення. Мені було справді, насправді дуже і дуже приємно. Я довший час навіть так зустрічалися, і ми розмовляли про ще одну композицію, але потім я поїхала, і потім якось так вже я. Ну, панечка є, так склалося, що багато років мешкає в Америці, але вона є, я вважаю її героїною, тому що, ну, Анечка, ти мусиш розказати за свою діяльність там, тож не просто приїхала, вона велику роль там відіграє в українській громаді. Ну, ти знаєш, я на загал не казала колись, що я не буду там говорити про це, тому що, але попередньо я вже сказала, що... що попросту ситуація, яка в нас вдома відбувається, це нелегка, і нелегка для кожного з нас. Ось, і так сталося, що, я думаю, кожен би так зробив на моєму місці, тому що починаєш думати, як ти можеш допомогти, і якщо ти можеш використати свій талант у таких цілях, то це великі концерти в великих містах Америки, так, так, збір коштів, власне, для воїнів. Так, для військових, і, власне, що мені приємно, що я вам скажу відверто, коли
«Журавочка» звучала на кожному концерті, вона була перша, була «Ми об'їхали землю навколо», ну, починала, звичайно, з «Плевика» чи «Акапелло», але другою піснею була «Журавочка». І мені приємно було, що люди підходили і питали, а цієї пісні я чомусь не чула ніколи, чи не чув в твоєму репертуарі. Я кажу, 2002 рік, альбом, і там «Журавочка» сходить. Але «Журавочка» дуже знакова. І плакали, ви знаєте, люди плакали, тому що я, власне, ну, там глибокі слова. Петра Шкраб'юка. Так, там надзвичайно глибокий зміст. Я не знаю, можливо, ця пісня має ще якусь іншу історію. Має історію одну. Цікаво, що вона теж була присвячена подіям Другої світової війни. І вперше її озвучила Леся Бунковська в 85-му році. Була вистава в театрі Заньковецькому. Але, власне, вона настільки тепер набирає зовсім іншого теперішнього змісту, що дійсно, як Анечка каже, ти її присвячуєш. Так, я присвячую, власне. Я розумію, що сьогодні вона прозвучить. Журавочка, звичайно. Прошу. Над нею тимні хмари, нема у неї журавля, нема у неї пари, нема у неї журавля, нема у неї пари. За друга, лети, журавочко, лети, за себе і за друга. Несе пташину в тому, нема журавлика, нема, гіркий їй шлях додому, нема журавлика, нема, гіркий їй шлях додому. Журавочко, лети, за себе і за друга. Лети, журавочко, лети, за себе і за друга. Thank you.
Дякую. Дякую за таку чуттєву композицію, дякую за спогади, дякую, що завітала до нашої програми. Ну і далі хочу продовжити і поговорити про те, що було чимало переможців. І це такі покоління з покоління в покоління, тому я ще хочу запросити до цієї студії Олесю Киричук, яка теж... Олеся Киричук, це, ну ви знаєте, це взагалі... Перелічувати всі її досягнення, добрий, напевно, привіт, складно. Привіт, Орест. Можна я тебе поцілую? Прошу, присідайте. Олеся Киричук стала лауреатом першої премії. Вона точно не пам'ятає, в якому році, але це був 96-й рік. Пам'ятає. Боже мій, 20 років тому на тому. Тому що це просто... був перший мій міжнародний конкурс, фестиваль. О, і про що йдеться? Що Янівський, він завжди брав молодих, і любив дуже давати їм дорогу. Бо що ж Олеся Киричук 20 років тому? А тепер Леся є дійсно лауреатом багатьох шоу, конкурсів. Леся, але напевно зазвичай запам'ятовується те, що було найперше, тому що воно найтрепетніше. Я чомусь цей конкурс дуже добре запам'ятала. Ивано-Франківськ. Так, було в Івано-Франківську. Ми з мамою приїхали вночі, і ще в нас жив родич вже з конкурсу, і я витягнула цей диплом, я навіть його вчора спеціально знайшла. Вау. Кажу, в мене перша премія, я ще пам'ятаю, що розділила цю першу премію з Мариною Одольською. І було цікаво, тому що це, власне, і продовження, і зародження української пісні, української естради, так, більш чогось такого сучасного. Так. Скажем, це зовсім відрізняється від українського ретро, яке ми нещодавно року робили. Тобто це вже щось таке більш естрадне, сміливіше. Тобто такого сміливіше конкурсу зараз немає. Власне, конкурсу, який би піднімав клас 60-70-х років. Олесю, то була Журавочка? Чи була інша композиція? Я співала на конкурсі пісню «Чорнява чічка». До речі, дуже смілива пісня. Так, так. А сьогодні яку підготувала? Сьогодні підготували пісню «Срібні кораблі». І коли я вчила цю пісню, вчила текст цієї пісні, я подумала, що тепер чоловіки менш багатослівні, ніж тоді, тому що насправді дуже такий змістовний текст. Зараз таких текстів немає. Це ж Микола немає. Петренко. Він прийшов, як я сказав, пан Микола, буде Олеся Киричук співати «Срібні кораблі», а це ж вперше після десятиліть мовчання цієї пісні, знаєш. То він зібрався, він був на концерті, і я знаю, що йому дуже сподобалося. Олеся, а чому цю композицію обрала? Ну, по-перше, тому що Орест допомагає мені в багатьох моїх проєктах, і я йому довіряю. Скажімо, він допомагав і організації українського ретро. Це знакова пісня. І тому Орест порекомендував мені цю пісню. А як то але ще він сказав, що ці слова мають великий зміст. І, власне, ми якось не встигли це обговорити, і я запитала, кажу, мама, а як ти думаєш, який зміст можуть мати ці слова? Ну, не знаю, зараз я для себе це знаю вперше, тому що мама сказала, що бабуся з дідусем колись виїжджали до Америки, власне, кораблями. Це так? Ну, це десь, скажімо, «Намалюй мені ніч», його слова, коли шістдесятники вирушали, щоб згоріти. Тобто так само, це була така хвиля еміграції? Так, вони не могли писати... Вони не могли писати прямо тоді. Це все було завальовано, і ту пісню навіть забороняли, за що Микола Петренка ледь не виганяли зі спілки письменників. І, власне, мій прадід лишився в Америці, а бабцю в трюмі вернули назад. Знакова композиція. Прошу, подаруй, з ким будеш її? Дякую. Я буду з Соломією Мельник. Вона не тільки концертмейстер, але й музичний продюсер наших проєктів різних. Що ж, дякую. Послухаємо, прошу. Молоде, і пливуть кудись легіні,
тільки гук гуде-гуде. Пливуть, пливуть удалеч кораблі, не наче мріє срібний шлях проїх між дивами казкової землі. Пливуть, пливуть удалеч кораблі. Чому ж краса, дівчина, срібні сльози лередма? Тут стояв на кручі легінь, а тепер нема-нема. Чи він поплив на срібнім кораблі? Чи вкрай казковий срібний шлях проліг між дивами казкової землі? Пливуть, пливуть удалеч кораблі. Дякуємо за спогади, дякуємо за виконання. Дякуємо, Орест, що пісня дійсно суперова. Завітала до нашої студії. Знав. Дякуємо, Олеся. Ну, а наш такий гарний музичний творчий марафон композиціями Янівського триває. Я запрошую до нас Ліліану Рабрух, молоду виконавицю, яка теж підхопила цю гарну, приємну хвилю і теж виконувала композиції. Доброго дня. Привіт. Ділися, що ти обрала, як знайомилася з творчістю? Ну, насправді я обирала не сама, як завжди Орест цимбала мені допомагає в цьому виборі і направляє на якийсь шлях, як якийсь музичний наставник, напевне, можна так назвати. Вибрали ми пісню «Сум Афродіти». Знаю, що ця пісня вже виконувалась колись і виконувалась в такій інтерпретації того часу. І найосновніше, що мені завжди хочеться зробити для того, ну, щоб щось донести до людей, я хочу зробити це по-своєму, по-іншому. І так, щоб мої ровесники сприймали це, тобто, сучасно, щоб воно подобалось. Завжди, коли починаємо працювати над піснею, нам хочеться полюбити її в першу чергу, зрозуміти її і тим самим донести вже тоді до слухача от, буквально все, що в ній є найкраще. Розкажи про цю пісню, як ти її відчула? Як ти її зрозуміла? Ця пісня, її потрібно розуміти не буквально, не буквально по тексту. Там є такий шалений підтекст, який от просто можна трактувати по-різному. Кожна людина може знайти для себе будь-що. Це море, це не море, буквально вода. Це море емоцій, море бажань, море різних якихось вражень людських, тобто
Кожен може для себе знайти будь-що. Я так розумію, до такої композиції, відповідно, маєш і команду музичну, так? Так, я хотіла б запросити сюди мій новостворений гурт. Це дуже цікавий гурт, тому що в нас самі дівчата. Афродіти. Вау. Самі афродіти. Виходять афродіти. Добрий день. І зараз ми представимо цю пісню. Прошу. В нашому виконанні. Будь ласка. З радістю послухаємо. Дівчата готуються, я дозволю собі представити. Скрипка – це Тереза Катаріна. На акордеоні грає Яна Човганська. На ударних – Катерина Матвіїв. Бас-гітара – Христина Говдиш та її сестра Марта Говдиш. Прошу, слухаємо. Чуєш, море, я до тебе щоночі йду. Може, поговорим про мою біду. Море, чуєш, море, я до тебе приходжу знов. Може, поговорим про мою. Афродіта з морського шуму прийшла колись до людей, щоб стати вічним дівочим сумом, чекати кожен день. Такий гарний імпровізований дівочий бенд, я би й назвала Афродіта. Дякую. Дякую за таку гарну композицію. Дівчата, успіхів вам. Я ж хочу ще продовжити ту тему, що все ж таки рухається вперед творчість. Відповідно, з'явиться незабаром збірник. Так, так? І ми зараз передаємо естафету. Збірник, розкажіть трішки про збірник. Ну, знаєш, що вийде він? Я видавництві «Каменяр». Так, я ще трішечки заторкну Ліляну Раврух, якщо можна. Моя мама в захопленні від Афродіт. Це означає, що старше покоління, воно сприймає новаторство, і в цьому є велике майбутнє. Щодо збірника, я думаю, що тут багато розповість наступний наш гість, тому що саме завдяки їхній ініціативі цього кола людей і буде, як кажуть, процвітати його спадщина. Богдан Ховзан запрошує так до нашої студії, директор музичної школи номер 6, власне, де навчався, згодом працював. Добрий день, Богдане Ніський. Сідайте який, ближче. Який, власне, є керівником, ну, і, власне, так, взагалі, бо я концерту суто, так? А Богдан Ховзун є керівником всього, якщо можна сказати, сучасним словом, проєкту. Знаємо пам'яті про те, що буде музей, і це, так, якби найголовніша тема. Доброго дня. Я хотів би так трохи в минуле, а потім перейти плавно в майбутнє. Минуле – це те, що цей рік ювілейний.
Богдана Янівського. І найголовніше, що от та харизма цієї прекрасної людини, вона переноситься і в наш час, хоча вже давно його немає. Сила випадків, про які вже сьогодні згадували гості, які з Богданом Янівським відбувалися, от вона і перейшла і в наш час. І я дякую Богові за те, що не дало забутися ту зустріч з пані Іриною Янівською, вічна її пам'ять, дружиною Богдана Янівського, в 2011 році. Вона була в нас в школі і просила про те, щоб присвоїти ім'я школі, саме ім'я Янівського. Але так склалося в житті, що це було не на часі. Багато об'єктивних, суб'єктивних обставин. Пішов час, і буквально на початку цього року випадково, знову ж таки випадок, мене доля звела з пані Ромою Корецькою. Як нова хвиля піднялася, і до цього часу вона несе, ця хвиля, коли познайомився з цією людиною, яка зберегла оте, що могло пропасти навічно, назавжди. Те, що ми сьогодні, чим ми користуємося сьогодні. Це ноти, це раритетні фотографії, це спогади. Ноти, на яких є позначки Богдана Янівського, і, наприклад, є твори, які ми називаємо по одному, і в збірник вони, наприклад, війдуть по одному, а по-справжньому Богдан Янівський їх назвав зовсім по-іншому. Ну так, наприклад, історія пісні «Карпатська баркарова». От такий маленький нюанс, і все так, це почалося. І 100 пісень, які на сьогоднішній день мають війти в збірник Богдана Янівського у видавництві «Каміняр». Воно вже, по суті, на виході є, це видання. Єдине, що на сьогоднішній день вже з нової хвилої підійшовши до цього, то ми з паном Дмитром Сапігою трохи хочемо змінити формат цього збірника. Не тільки це має бути паперовий носій, а має бути диски, де будуть ноти і де будуть записи цих творів. Тобто, що можна електронний буде... варіант. Що? Так, електронний варіант, так? Однозначно, тому що ми йдемо, маємо йти ногу з часом. Ну, але все це, те, що залишилося у спадок родині, є передано школі. Нашій школі, школі номер 6, де, знову ж таки, не випадок. Любов Аргатюк, яка є сьогодні присутня тут в студії, вона ж працювала в цій школі. Ірина Ахікян так само працювала в нашій школі. Богдан Янівський також трошечки працював в нашій школі. А найголовніше, він навчався в школі Крушельницької, яка була в тому приміщенні, де є сьогодні школа, 6-та музична школа. Тобто це все якісь так, такі сплетіння, так. Це всі випадки сходяться в одне. Я дуже дякую Богові за те, що все, як то кажуть, є подароване, і тільки не згубити це. Це моє, як то кажуть, сьогоднішнє кредо. Пріоритет. І крім того, вже протягом останнього часу вже відбулося кілька заходів. Крім концерту, це ж було і вшанування пам'яті на Вишаківському центрі, який організовувала школа. Ліцей, і посвячення саме пам'ятника Богдана Янівському, бо так склалося, що до останнього часу його не було. Знову ж таки, це завдяки пані Ромі Корецькій. Так само відбувалося в художньому ліцеї, знову ж таки, творчий вечір. Директор Оксана Смерека-Малик. Так, я їй дуже дякую, передаю вітання, бо це також така людина, яка дуже вболіває за творчість Янівського. Ну, а попереду що? Попереду багато роботи з упорядкування всього, що є у спадку і передано для школи. Це має бути систематизоване і має бути зроблена невеличка експозиція в приміщенні школи. Ми її бачимо невеличкою, адже не претендуємо на меморіальний музей. А решта всього спадку має бути оцифрована і зроблено віртуальний музей.
Але найголовніше з того всього, що ви продовжуєте і добру традицію, продовжуєте своєю творчістю, своєю піснею і теж приготували сюрприз. Приготував сюрприз. Перед сюрпризом лише скажу, що ми вже з нашим колективом повторно прийняли рішення про клопотання, присвоєння ім'я Богдана Янівського нашій школі. Плануємо провести громадське обговорення і, користуюся нагодою, запросити львів'ян до нього, до цього громадського обговорення. І маємо надію, що Львівська міська рада нас підтримує і це ім'я буде присвоєно. Можливо, співпаде чи з виданням збірника, чи з фестивалем, чи з фестивалем «Золоті гривні» імені Янівського, які також є в перспективі відродити. Ну, а зараз на завершення нашої програми буде композиція з ким? Представте. Я запрошую на сцену, це є квартет викладачів нашої школи. За фортепіано Марія Мацера. Добрий день. Оксана Матвієнко, Галина Чепак і Костянтин Шупарський. Ну і ще один сюрприз. Оскільки на концерті в філармонії брала участь ще одна лауреат фестивалю «Золоті трембіти» Зоряна Полоян, на жаль, вона сьогодні не змогла у нас бути, але для мене є великою честю запросити Любов Аргатюк і заспівати цю неперевершену пісню Богдана Янівського на слова Івана Франка. Червона калина, чого в лузі гнешся? Прошу. Мені цвіту, не страшної грому, не страшно і грому. І світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому. Я вгору не пнуся, схиляю додолу, схиляю. Червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю. Вгору не пнуся, я дубам не пада, я дубам не пада. Та ти мене, дубе, оцінив як хмара, оцінив.
світ, як хмара, оцінив, як хмара. А ти мене, дубе, оцінив, як хмара, оцінив. Щиро дякуємо. Богдан Ховзун, Любов Аргатюк, також викладачі, учні музичної школи номер 6. Я щиро всім дякую за те, що сьогодні разом створили таку прекрасну програму «Спогад про композитора Богдана Янівського». Дякую вам, тому що розумію, що допоки живе творчість, живе композитор, і живе він у спогадах, живе у піснях. Бажаю всім звершень, успіхів. Дякую, що ви були разом з нами. Це програма «СМС». Побачимось!